Вітаю, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Підготовка житлового фонду до зими, інновації на КТП 1628 та перемога Кременчуцького Кременя. Серед іншого опинилися у полі зору наших кореспондентів, а значить про це ви дізнаєтеся з нашого інформаційного випуску. Розпочинаємо. Готовність Кременчука до зими стала ключовою темою наради за участі всіх комунальних служб міста. Незважаючи на чималі обсяги виконаних робіт, залишається чимало невирішених питань, які потребують контролю. Обговорювали рівень підготовки до експлуатації в зимовий період житлового фонду, котелень, теплових пунктів і теплотрас водопровідно-каналізаційного господарства. По теплу місто готове на 64%. У переліку тих, хто відстає від графіку – залізнична лікарня, військовий ліцей, педучилище, залізничний технікум та льотний коледж. Всього на 14% готові обігріватися будинки ОСББ. Сьогодні на провулку Зональний та Щурце тривають роботи по усуненню поривів мережі водопостачання. Директор водоканалу Віктор Солодяшкін обіцяє, що в місцях розриття, які з'явилися протягом тижня, а це 8 таких по місту, обов'язково за 3 дні відновлять покриття. Начальник ОЖКГ Сергій Ярош незадоволений роботою дорожньої служби. Несвоєчасно керівництво останньої реагує на необхідність проведення незначних поточних ремонтів міжквартальних доріг. Благоустрій Кременчука в очікуванні нової спецтехніки для роботи взимку. Міськсвітло зараз дофарбовують світлофори, і з завтрашнього дня вулиця 50 років СРСР стане освітленою. Інше, не менш проблемне питання дня сьогоднішнього – питання незадовільного санітарного стану зупинок громадського транспорту внутрі кварталів повз червоних ліній. Таке прибирання не влаштовує як міську владу, так і санепідемстанцію. Головний санітарний лікар Кременчука Віктор Самоленко окремо зупинився на питанні утримання контейнерних майданчиків та прибирання місць, де час від часу відновлюється стихійна торгівля. Щодо стану води на міських пляжах, ситуація майже не змінилася, окрім річки Сухий Кагамлик. Там стан води дещо покращився. Керівникам управляючих компаній доручено посилити роботу з прибирання і вивезення листя, яке вже падає з дерев, а ще покос амброзії. І впродовж теми триває процес капітального ремонту покрівель. За додатковою угодою з міськвиконкомом, управляюча компанія «Добробит», як і минулого року, відзвітувала про 7 будинків, залишилося ще 3. На одному з них побувала і наша знімальна група. Перелік будинків, які негайно потребують капітального ремонту, визначає спеціальна комісія після звернення громадян та обстеження покрівлі будинку. Ось цей, наприклад, по першотравневій 40, поточно ремонтували у 2010 та у 2011 роках. Як показала практика, цього недостатньо та і неефективно. Як результат – утворення своєрідного ефекту термосу, коли через багаторазове рубіроїдне нашарування відбувається гниття матеріалу. Волога, яка накопичується всередині покрівельного матеріалу, проникає через стелю квартири мешканців. Зараз майстри приватного підприємства «Вись Сервіс» знімають старе покриття до цементної стяжки. Новий євроробіроїд кладуть у 2 шари. Через спеку працюють з 6 ранку до обіду. За місяць мають закінчити. Загальна площа покрівлі складає більше 1000 квадратних метрів. Вартість одного квадратного метра складає 100 гривень. Як зазначила директор «Добробиту» Наталя Мирна, капітально ремонтують і шиферні покрівлі. Окрім цього, тривають інші поточні роботи. У нас передбачено повністю ремонт та заміна електрощитових на 2 житлових будинках і заміна підвищуючої насосної станції. Вже також ми виконали ремонт, заміну, повністю відремонтоване приміщення. Поточний ремонт передбачає в собі це 10% від загального об'єму. Тому ми встановлюємо і лави, і ремонтуємо, фарбуємо їх. Єдине, дитячих майданчиків в переліку послуг з поточного ремонту, обслуговування дитячих майданчиків немає. І це виключно по додатковій угоді. Ми виконуємо ремонт дитячих майданчиків. Як зазначила Наталя Миколаївна, загальний борг населення перед управляючою компанією складає 3 300 000 гривень. Боржників, тих, хто не платить більше 10 місяців, виховують разом із виконавчою службою. З травня місяця ми активізували роботу з державною виконавчою службою і з приводу стягнень боргу саме з виконавцем, з виконавчою службою. Виїжджаємо, описуємо майно. З усіх випадків щотижнево
намагаємось виїжджати. З усіх випадків троє власників повністю погасили суму боргу, а решта майна піде під реалізацію. Загальний житловий фонд добробиту складає 432 будинки, що визначає 1 мільйон квадратних метрів площі, яку треба доглядати. На сьогоднішній день керівництво компанії стверджує, що і нині 100% можуть задовольнити усіх лише поточним ремонтом. Відтепер, якщо ви зателефонуєте до диспетчерської служби підприємства КТП 1628, у відповідь почуєте, що ваша розмова автоматично записується. Навіщо і як ця новація діє на практиці, випробовувала сьогодні Ірина Скрипачова. Алло, КТП, здравствуйте, 29-й Невський сад, запишіть заявку на виборку. Адрес який? Тирупы 9. Находимся на Карла Маркса за первой поликлиники. Вот тут за бутылью. Катедра сколько? 2. Талончики у вас есть? Есть. Хорошо, слушаю. Пожалуйста. Ось так відтепер відбувається діалог з клієнтами, які зателефонували до диспетчерської або абонентської служби КТП 1628 завдяки системі СПРК. Основні переваги – автоматичне фіксування замовлень, контроль роботи персоналу, вирішення конфліктів з клієнтами. Обладнання сертифіковано, як запевняє системний адміністратор підприємства Олександр Куділін, відповідає усім нормам безпеки та зв'язку. Запис простий і зручний. Для диспетчера вообще она и не сложная, она пишется автономно, круглосуточно, и можно только когда уже возникнет ситуация конфликтная, тогда можно посмотреть, какой день, какую минуту, секунду звонили и прослушать, и то есть принять правильное решение. Система діє з 1 серпня і за кількістю дзвінків визначено у цифрі 780. Лише за 2 години робочого часу дня сьогоднішнього їх було 57. Диспетчери задоволені. Дело в том, что раньше бывают ситуации разные, клиенты бывают разные, возможно, есть какие-то конфликты, которые с помощью этой системы можно решить. Да? Допустим, можно прослушать, насколько клиент прав или насколько не прав сам диспетчер, потому что, возможно, может и такое быть. И с помощью этой программы выяснять. Це, так би мовити, один позитивний бік медалі. Другий проблемний для керівництва – загальна заборгованість населення та інших об'єктів господарювання за послуги по вивезенню твердих побутових відходів. У цифрах це більше 4 мільйонів гривень. Більша частина останніх – це борг попередніх років. Начальник абонентського відділу Тетяна Лиска запевняє, що робота з боржниками триває щодня. Агенты предприятия постоянно разносят уведомления о задолженности населения. На сегодняшний день подано более 100 заявлений о выдаче судебных приказов по населению на общую сумму 90 тысяч гривен. Юридическим лицам направлено более 100 претензий на сумму свыше 130 тысяч гривен. Сьогодні на підприємстві триває договірна кампанія. На 70% із загальної кількості будинків приватного сектору вже укладено договори за новим тарифом 9,79 з людини. На 35% по квартирному обліку за тарифом 8,84. Тим, хто ще цього не зробив, нагадуємо телефон, за яким ви зможете узгодити зручний час для складання договору працівниками підприємства за місцем вашого проживання. Телефонуйте 20345 або звертайтеся за адресою вулиця Горького, 48/75. Третій рік поспіль в автомістечку у Кременчуцькому парку Миру на обласний конкурс в країні дорожніх знаків зібралися юні інспектори дорожнього руху. Цьогоріч за нагороди змагалися 5 команд з позаміських таборів відпочинку області. Вже стало доброю традицією проводити обласний конкурс юних інспекторів руху у Кременчуцькому парку Мира. Автомістечко парку побудоване з дотриманням усіх вимог дорожньої грамоти і максимально наближене до реальних умов. Тут є система транспортних магістралей, обладнана усіма елементами дорожньої інфраструктури, проїзною частиною, тротуарами, газонами. Є різні типи перехресть. Нанесено дорожню розмітку, зебру та стоп-лінію. 4 роки назад було побудовано це автомістечко. Це заслуга на сьогодні промислових підприємств організації. І я повинен сьогодні сказати з гідністю, що це велика заслуга і Полтавського відділення ДАІ, і сам Олександра Івановича. Тут була відпрацьована правильна проєктна документація, правильно було побудовано автомістечко. І кожне літо, розпочинаючи значить, із весни, літо і осінь, скільки можна, тут проходять навчання діти, які навчаються в школах міста Кременчуга і в дитячих закладах. Мабуть, всі ми, дорослі, чудово розуміємо, що таке дорога та інтенсивний рух автотранспорту. Тому питання безпеки дітей на автошляхах завжди залишається відкритим. Саме вивчення дорожньої грамоти, виховання поваги до правил дорожнього руху, закріплення на практиці теоретичних знань – ось головна мета конкурсу в країні дорожніх знаків. Ми закладаємо то зерно в дітях,
которые потом они вынесут, как я уже сказал, когда они станут полноценными участниками дорожного движения, они будут полностью уже, у них складывается стереотип того, що нельзя нарушати правила дорожнього движення. Коли дитина сама розуміє, вона зможе передати це своїм однолітким. І вже всіми педагогами доведено те, що найкраще навчання – це коли один навчається одна дитина в іншої дитини. Тому це дуже хороший захід, дуже важливий захід. І добре, що знаходяться такі люди, які допомагають його проводити. У конкурсі брали участь 5 команд. Змагання проводилися за основними етапами – теоретичні знання правил дорожнього руху, юний регулювальник, автоестафета та надання першої медичної допомоги потерпілим. Найкраще зі всіма завданнями справилися юні інспектори руху команди дитячого оздоровчого табору «Горизонт» із міста Гадяч. Друге місце поділили колективи кременчуцьких таборів «Зоряний» та «Супутник». Третіми стали представники дитячого табору відпочинку «Горизонт» із Комсомольська та табору «Ерудит» із села Потоки. Юні інспектори руху їздять ось на таких невеличких електромобілях. Але, як показала практика, вже сьогодні вони знають правила дорожнього руху на відмінно. Будемо сподіватися, що коли вони пересядуть за кермо справжніх авто, ці знання нікуди не дінуться. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У матчі 5-го туру чемпіонату України з футболу серед команд 2-ї ліги групи «Б» Кременчуцький «Кремінь» приймав комсомольський гірник «Спорт». Попри сподівання оболівальників на легку перемогу кременчужан, поєдинок для «Кременя» виявився складним. Втім, кременчужани перемогу таки здобули – 2-1. Грубачів Дмитро Демиденко. За кілька хвилин до початку матчу кременчуцькі оболівальники були сповнені оптимізму та віри в улюблену команду. Всі вони пророкували Кременю легку перемогу над суперником. Причому мало хто навіть припускав, що комсомольчанам під силу бодай один м'яч у ворота господарів забити. Я думаю, 2-0 що? 2-0 победу в Кременчу, звісно. Кремня. Я думаю, 2-0. Я думаю, Кремень должен виграти Комсомольск. Коли вони виграли, да, пройшли? Ну так, да. Як дома грали, пройшли сьогодні. 2-0 що так. Я думаю, 2-0. Должны выиграть. Я думаю, выиграет Кремень 2-0. Поддерживаю. 2-1. Конечно, наши выиграют. А чего же мы сюда пришли? Посмотреть, как наши выиграют. За каким рахунком? Ну, я думаю, 2-0, 3-0. Вот а так. Молодый уболевальник, как вважаю? 3-1. На мою думку, Кремень должен выиграть. За каким рахунком? 2-1. Прогнози більшості любителів футболу не справдилися, легкої перемоги не вийшло. Навпаки, підопічні Юрія Чумака могли залишитися у цьому двобої переможеними. Початок поєдинку видався відверто провальним. Слабо зіграв позиційно один із лідерів команди Сергій Івлів, остаточно не оговтався після тривалої хвороби Євген Волга, активно, але неефективно провів гру на новій для себе позиції правого півзахисника Вадим Барба, та й Андрій Кругляк, крім нескінченних падінь, нічого не продемонстрував. Тому вже на 15-й хвилині поєдинку гірники вийшли вперед. Капітан комсомольчан Владислав Середа по-гросмейстерськи розібрався відразу з трьома захисниками Кременя. Одного за одним поклав їх на газон і чітко пробив у дальній кут воріт голкіпера господарів Андрія Олійника. 0-1. Забитий м'яч кардинально не вплинув на перебіг подій на футбольному майданчику. Гості вдало захищалися контратакуючи, а кременчужани безрезультатно намагалися створювати гольові моменти поблизу воріт суперників. Дещо ожив Кремінь після перерви. На полі з'явилися Антон Борисенко та Дмитро Гордієнко. Щоправда, перший відіграв лише 7 хвилин і через травму був змушений знову сісти на лаву запасних. А ось другий став героєм матчу. Після помилки захисників гостей саме Дмитро Гордієнко холоднокровно відправив м'яч у сітку воріт. 1-1. І з другим голом господарі не забарилися. Того ж Гордієнка збили у штрафному майданчику. Арбітр зустрічі Павло Почепецький, не вагаючись, призначив пенальті. А Олег Шевченко його чітко реалізував. 2-1. Благодарю всіх за підтримку, тому що навіть проігрывая 0-1, не було свиста. Люди боліли, переживали, і от благодаря підтримці ми виграли. Наступну домашню гру Кремінь зіграє 18 серпня проти Севастополя 2. А 12 серпня кременчужани на виїзді зустрічатимуться з донецьким Шахтарем 3. І знову порадували любителів спорту вихованці Кременчуцького спортивного клубу єдиноборств «Легіон», яких уже можна привітати з медалями юніорського кубку Європи з дзюдо. Одним із перших руку чемпіонам потиснули заступник міського голови Кременчука Віктор Калашник та почесний президент клубу «Легіон» Володимир Матицин. І Єлизавета Каланіна, і Андрій Кушков, і Антон Чигирих – спортсмени, якими по праву пишається спортивний клуб єдиноборств «Легіон». Підопічні заслуженого тренера України з дзюдо Василя Волошина на останньому етапі Кубку Європи з дзюдо серед юніорів, який проходив у польському Вроцлаві, порадували уболівальників золотом та бронзою. Йде Олімпіада в Лондоні. Ми, звісно, дуже хотіли, щоб наші хлопці потрапили
на Олимпиаду. Но так не получилось. Сегодня мы вас поздравляем с тем, что вы уже поедете на чемпионат Европы. Это тоже очень большая заслуга. Я считаю, что это победа и ваша, то, что вы выиграли. Это заслуга тренеров, заслуга вообще всего клуба в том, что дает вам возможность заниматься этим видом спорта. Переможницею турніру стала Єлизавета Каланіна. На шляху до тріумфу наша землячка достроково здужила польську спортсменку Анну Залєчну. У півфіналі не залишила шансів росіянці Олександрі Бабінцевій. А у вирішальному двобої змагань ефектно розправилася з німкенею Кларісою Таубе. Як-то вірила, що як-то можна її виграти. І просто виходила і боролась. Результативно виступив і Андрій Кушко. В категорії до 66 кілограмів, де за нагороди боролося більше 40 учасників, вихованець легіону одержав яскраві перемоги над поляком Бартошем Понічером, латвійцем Міхалісом Штейнбанксом, бельгійцем Яніксом Ваудерсом. Поступився Андрій лише майбутньому переможцю Кубку Європи, німцю Антоні Зінгу. У підсумку кременчужанин завоював бронзу. Вдало розпочав свій виступ у Кубку і ще один вихованець легіону – Антон Чигирик. Але прикра травма не дозволила йому продовжити боротьбу за нагороди. Хоча прекрасні шанси Антон мав. Перший етап, да, я став вторим, в рейтингі йшов все время першим. Ну, навіть зараз я в рейтингі перший, ну, із-за травми нікуди я не поїду тепер. Должен був летіти в Чехію з Андрієм. Не полетів. До речі, вихованці легіону готуватимуться до чемпіонату Європи в новій спортивній залі. Нові татамі, нова підлога, нова вентиляційна система, нові роздягальні. Все це сприятиме більш якісній підготовці до відповідальних змагань. Зал як будто став намного більше. І дихається в ньому намного краще. Намного свіжа, окна відкриваються, зал провітрюється, ти не тренуєшся, просто наслаждаєшся тренувкою. Привітали дзюдоїстів з перемогою заступник міського голови Кременчука Віктор Калашник та почесний президент спортивного клубу «Єдиноборс Легіон» Володимир Матицин. Меценат, зокрема, зазначив, що спортсмени клубу завжди відчувають підтримку з боку міської влади. Олег Хмеданович, він взагалі настоящий спортсмен, підтримує спорт. Єдиний мер міста, який постійно приїжджає на ці зустрічі. Он приезжает, потому что сам дзюдоист. Не, ну ему не было стыдно проехать сейчас по этому городу, понимаешь? Этот город-то и улицы помыты, если вы обратили внимание. Если уж над... Мы что не видим, город преобразился, стал совершенно другим. Отже, залишається побажати нашим дзюдоїстам нових перемог та виступів без травм. Скоро в школу. І поки діти насолоджуються останніми тижнями літніх канікул, батьки вже переймаються зборами до нового навчального року. Скільки нині коштує зібрати дитину до школи, кременчужани поділилися досвідом. Ну, думаю, що на кожну дитину близько 3000 гривень потрібно, щоб зібрати до школи. Ну, я думаю, поки що на 1000. Це без осінніх сапожок. Орієнтовно в 1003, 2. Ну, мабуть, 1500 треба, не менше. Приблизно десь гривень 300-400, як мінімум, це повинно бути витрачено на зошити, на папір, на ручки, на олівці, на пенал. Ну, мабуть, ще на вирюкзак собі прикуплю. 1003, мабуть, не менше. Ще поки не задумувались, але я думаю, мабуть, порядка 2500-3000. 1000 вже пішла на одного дитину, а там, може, і більше буде. Ще не все зібрано. Ну, не знаю, не менше 1000 гривень. Думаю, десь приблизно 1000, якщо порівняти з такими цінами, як у нас на ринках, то це і то тільки форма, і, я думаю, тетраді. 1500, я думаю, так, десь. Сьогодні ми приїхали, то коштує більше 1000 гривень. Це тільки так, щоб на 1 вересня. На зиму і діти і далі, то ну, треба 1003 гривні. Ну, я думаю, 1002, мабуть. Мабуть, якщо цілком і повністю, 1003, не менше, я так думаю. Докладніше про вартість підготовки до школи у наших наступних випусках. Сьогоднішній інформаційний випуск завершено. День наступний визначить інформаційне наповнення завтрашніх кременчуцьких новин. Побачимося!